Алкоголь вбиває. Патрульні затримали чоловіка, який випадково вбив свого батька під час нетверезої сварки. Володар спирту та вогню. Інспектори затримали нетверезого чоловіка на мопеді без документів. Аби уникнути відповідальності, той намагався спалити транспортний засіб. Порятунок понад усе. Поліцейські допомогли лікарям оперативно доправити породіллю до пологового будинку, забезпечуючи вільний проїзд на перехрестях. Про повсякденні будні криворізьких копів щоп'ятниці о 20:30 на Першому міському.